Час весело та з користю проводили закарпатські учасники АТО та люди з обмеженими можливостями у мальовничому куточку Дубки неподалік обласного центру. Тут два великі озера, на яких присутні влаштували справжні змагання з ловлі риби. Дуже приємно провести час на стоячому, на стоячій такій водоймі, там, де риба – це карп, карась. Ми ловимо на різні види якоїсь снасті, там і на фідерце англійська донка, і звичайна донка, і на поплавкову вудочку. І хоч великим уловом рибалки не змогли похвалитись, емоцій тут вистачало. Такий рибак, як усі рибаки, на черв'яків нашого ловлю. Як усі. Такі акції організовані обласним осередком Федерації спорту інвалідів, Центром фізичної культури інвалідів «Інваспорт» для людей з обмеженими можливостями проходять не вперше. Однак цього року до них приєднались і учасники АТО. Всього у відпочинку на березі озера взяли участь близько 60 людей. Ми вирішили об'єднати і зробити один захід щодо проведення ловлі риби на кращого риболова. Вчора було приблизно 60 чоловік, але не всі залишились ночувати. Тобто дуже багато людей уїхало із-за того, що не захотіли ночувати в палатках, але більшість залишилася. І на сьогоднішній день зараз ловлять рибу, суддя буде перевіряти вагу даної риби. Не залишились учасники риболовлі і без інших приємних сюрпризів. За підсумками змагань, кращі були нагороджені цінними подарунками, однак, як зазначили самі учасники, головне тут не перемога, а цікаво проведений час.